Електроди Patton виготовляються на заводі в місті Київ. Кожна партія порошкоподібних компонентів, які використовуються для виробництва електродів, проходить ретельний вхідний контроль. Першим етапом є виготовлення металевих стрижнів, що полягає у вирівнюванні та рубанні дроту на прямі відрізки необхідної довжини. Порошкоподібні компоненти перемішуються з додаванням рідкого скла до утворення однорідної маси. Далі формуються брикети з мокрої маси. Далі відбувається процес пресування електродів. Спочатку ми завантажуємо електроди в накопичувальний бункер пресу і брикети в робочий циліндр. Покриття електродів повинно бути рівномірним, без напливів, надривів, потовщень, вмятин, тріщин і механічних ушкоджень, а також мати мінімальну різнотовщинність. Все це контролюється в процесі виробництва. Також наноситься маркування на електроди за допомогою маркувального пристрою. Наступними операціями в процесі виробництва зварювальних електродів є пров'ялювання та термообробка в камерних печах. Після термообробки здійснюється контроль стану поверхні зварювально-технологічних властивостей електродів, а також хімічного складу та механічних властивостей наплавленого металу. Тільки ті електроди, які успішно пройшли всі етапи кінцевого контролю, ми пакуємо в кількості, яка залежить від діаметру та марки електродів. Тепер продукція повністю підготовлена для відправлення споживачам.